За відновлення цього перехрестя скаже спасибі багато харківських водіїв, бо покриття тут було не з кращих. Воно тут пішло хвилями, а місцями і ямами. Все це про перетин вулицю Щепкова та Танкопія. Зараз над відновленням дорожнього одягу тут працюють міські шляховики. На даний час проводяться ремонтні роботи на перехресті вулиці Ощепкова та вулиці Танкопія. Дана ділянка була дуже в жахливому стані, були дуже високі колодці підняті, ливнева каналізація не робила і дуже жахливий стан проїжджої частини. Тому було прийнято рішення відновити дане перехрестя. На даному перехресті були виконані роботи з вирівнювальних шарів асфальтобетону. Також зараз ми вкладаємо верхній слой асфальтобетону. Дана ділянка довжиною близько 200 погонних метрів та площею близько 2,5 тисяч квадратних метрів. Буде укладено близько 300 тонн асфальтобетону. Наше підприємство проводить відновлювальні роботи на місцях розриттів інших комунальних служб по всім районам міста. Це такі вулиці, як Полтавський шлях, провулок Титаренковський, вулиця Шульженко, вулиця Перемська, проспект Перемоги та вулиця Асхарова та інші вулиці нашого міста. Це теж необхідний напрямок роботи, який наше підприємство виконує. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.